Нами усіма любима, улюблена промгрупа, запрошую на перегляд, так що вмочуйтесь позручніше, щоб не впасти. Подивимось, які новинки і ціни. Нова промгрупа. Дякую за коментарі та за вподобайки. І так, на першому острівочку у нас тут ось така подушка. Ранок буде добрим. Дарую затишок. Метр, ой, який метр? 50 на 70 розмір. І вона така, бачите, така прошита. Це, мабуть, зручно. Не знаю, хто брав такі подушки з контуром, з таким прошитим, залишайте свої коментарі. Будемо вам дуже вдячні. І ціна такої подушки Advice Contour 219 гривень зі знижкою. Так, далі у нас набір рушників. В наборі дві штуки. Один розмір 70 на 40 і другий розмір 50 на 90. Склад 100% бавовна. А виготовлено Республіка Узбекистан. Кольори в асортименті. Так, що це за такі кульбабки? Прогумований килимочок іде. Так. Що тут пише? Килимок. Вхідний. Розмір 58 на 38. Ще сірий бачу. І ще які тут є. А, тут ще якесь дерево. Так, ціна такого килимка 100 гривень. Далі в нас тапулєти крокси, схожі на крокси. Дивіться, який гарний лавандовий колір. Цей також досить такий цікавий колір. Дуже гарно по кольорах підібрали. Вгадали з кольорами. Красиві. Бачу також зі знижкою 149 гривень. Балетки жіночі. Подивимось, що це таке у нас. Так, ось такі от макасінчики дихаючі. Тут дуже зручно йде резинка, яка розтягується, якщо у вас високий підйом, піднімається. І задник також має резинку, який регулюється. Далі в нас ось такі гостьові кавці, гопак. Кольори в асортименті. Це у нас ідуть подушки для стільців на кухню, да? Кольори, три кольори. І підкладки 40 на 40 розмір, 129 гривень. Так, тут привезли такі освіжаючі вентилятори, в які наливається вода, легко наповнити резервуар водою. Ну, кондиціонери, такі міні-кондиціонери. Вони, правда, не будуть освіжати кімнату, але те місце, де ви, наприклад, сидите, бачите, працюєте в офісі, поставити біля себе. На кухню, якщо ви готуєте, також дуже жарко, да? Біля кімнатного прикроватної тумбочки. Ну, ось такий міні-вентилятор, відкривати не будемо. Так, міні-кондиціонер-зволожувач переносний 399 гривень. Далі у нас йде шуруп оверт, дві швидкості, LED-підсвічування, 18 налаштувань роботи, інноваційний дизайн та м'яка ручка на акумуляторі. Ціна зараз зі знижкою 699 гривень. Шорти чоловічі. Так, бачу сірі і темно-сині. Давайте відкриємо темно-сині, подивимось. Ціна їх 159 гривень, 100% бавовна. Дійсно, якість дуже хороша. Розміри є усі. А на резинці, це якщо в когось животик, пузочко, то резиночка натягнеться. Має кишеньки. Ну і 100% катон. Так, далі у нас ідуть комплекти жіночі. Давайте подивимося, що це таке. Так, ось в такому ще є кольорі. Ось в такому. Ну, мені цей більше сподобався, тому я його відкрив. Зараз подивимося, що це за комплект жіночий.
Так, виробник горішні плавні. І хочу подивитися. Да, 100% бавовна. Так, в наборі ось така футболка. Дивіться, тут рукавів нема, така без рукавів. Це досить добре. І ще до них йдуть ось такі шорти, також на резинці. Ціна зараз зі знижкою 30% 199 гривень цього комплекту. Так, бомбочки для ванни 100 грамів космічні по 45 гривень. Так, я знайшов ось такі спонжі з такою підставкою цікавою для косметики. І ось такі ще в металевій підставці. Так, спонжі косметичні по 35 гривень 90 копійок. Так, це у нас іде компресор автомобільний. До речі, можна бачити і надувні усілякі штучки дитячі накачувати. Колеса, да, ровери та м'ячі. Компресор 269 гривень. Набір ліхтарів для велосипеда, це ваша безпека. Обов'язково установіть, якщо у вас нема на велосипеді цих вогнів, це ваша безпека. 139 гривень. От ви б здогадалися, що це таке? Тримач для мобільного телефону. Якийсь гачок. Що це за гачок? Давайте відкриємо і подивимо, що це за тримач. Хочу сказати, досить така непогана штучка. Якщо ви до сих пір ще притуляєте свій телефон до каструлюк, а коли готуєте чи до чайників, то ось є ось така от підставка для телефона. Можна кольор обрати на вибір, сюди ставити свій телефончик і вже буде набагато зручніше. Ціна такого тримача 19,90. Так, тут резинки для волосся. Резинки 24 гривні 90 копійок. Так, ну що я скажу, дуже цікаво зроблені сумки. Зараз подивимося, як вони всередині. Forever Elegance. Дивіться, як гарно заховані ремінці, оці замочки. Мабуть, має цей довгий ремішок, ремінець. Так, чорний ось такої форми, а оці такі біжеві. До речі, дуже хороші кольори, надзвичайно зараз модні. Мода тримається до сих пір у двох відтінках. Мода тримається, да? За що воно тримається? Є ремінець, закривається на кнопку магнітну. Це дуже добре, тому що не треба видирати, знаєте, як деколи тяжко відкрити, щоб не зламати кнопку. І зараз ми подивимося, як вони всередині. Ну, це вже така, знаєте, я би сказав, хто має дуже багато грошей, або для бізнесменів, леді, бізнесменів, сюди на великі купюри, навіть на долари. Це йде точнісінько так само, тільки трішки інакша форма. $299. Так, що це у нас таке? Концентрат для літнього. А, літній концентрат, умивач скла, розбавляється, да? Мабуть, 1 до 66 баблгам, жуйка. Так. Концентрат 29,90. Оце щось таке цікаве. Поїлка. Прогулянкова для тварин з контейнером для корму. Ой, давайте відкриємо, подивимось цю штучку. Це, мабуть, і для водички, і щоб поїла собачка. Водичка на 320 грамів і корм на 170 грамів. Це такась новинка, я ніде таких не бачив. Дивіться, як цікаво вона зроблена. Тобто тут відкручуєте і зберігаєте корм. А ось тут в цьому контейнері водичка. Зараз я відкручу, покажу. Ось сюди набираєте корму. І закручуєте денце. А сюди набираєте водичку. До речі, йде ручка, щоб тримати було зручно. Набираєте водичку і закриваєте. А це щоб тваринка поїла чи попила, да? Звідси. Мабуть, попила. Не знаю. Може і попила, і поїла. І ще ось така форма є, точнісінько так само. Все працює, тільки трішки інакша форма.
Поїлка прогулянка для тваринок 199,90. Ну, 200 гривень. Так, далі у нас тут сила лошаді, крем для стоп. Крем на гелевій основі. Так, номінал, об'єм 200, мабуть, чи скільки йде? 300. 300 грамів. Потім тут ще є капіляр, екстракт кінського каштану, крем для відновлення капілярів, сприяє регенерацію тканей. Ну, ці, вони часто бувають в АТБ, по 55,90, 300 грамів. Лампа антимоскітна, до речі, вже давно пора треба було виставляти на таку, на продаж антимоскітну лампу. Ну, відкривати не будемо, точнісінько така сама, як на фотографії. А от лампу, ліхтар для кемпінгу ми з вами зараз відкриємо. Ось такий вигляд у цієї лампи. Також є USB-зарядка. Зарядка від сонячної, від сонця заряджається, сонячна батарея, також дуже зручно. І якщо я ще зрозумів, якщо вона ще витягується, не зрозумів. Я зрозумів, але я не зрозумів, мені тяжко однією рукою. Ось. І може ще світити в такому положенні. Тобто світить в двох положеннях. І також в наборі входить зарядний, ну, заряджати. Що тут виробник написав? Потужний ліхтар, освітлення для кемпінгу, нічне освітлення, заряд від сонячної батареї, заряд від мережі і USB-вихід. Ну, правда ж, милі салатники з кришкою? Дивіться, які цікаві. Так, і що тут у нас? Відкриває. Дивіться, мені ж незручно однією рукою. Досить такий хороший салатник. Мабуть, на 3,5 літри. Зараз подивимось. Кольори в асортименті. Трішки не вгадав. На 4 літри. 100 гривень. Дивіться, як гарно назвали. Миска Луїза. Так, далі у нас точило для ножів та ножиць, мабуть. Так, що тут у нас? Точило для ножів та ножиць, так. Да. Так, ціна 89,90. Набір ножів бачу. Так, в наборі 3 штуки. Для чищення овочів, універсальний та ніж для м'яса. 139 гривень. Так, таких ваг я ще ніде не зустрічав. Ну як, іменно таких на малюнку. З такою великою чашою. Електронні ваги з пластиковою чашою. На до 5 кг. Висока точність зважування. Автоматичне відключення. Індикація низького заряду батареї. Це дуже добре. Великий дисплей. Функція тара. Живлення від батарейки. Від двох батарейок ААА. Не входять в комплект. Так, дивіться, ось такі самі ваги йдуть. Так, батарейки ж не входять. І ось така таця. Тобто для сипучих дуже зручно, вже готова таця. Так, ваги 179 гривень, зараз зі знижкою. Набір контейнерів, дуже хороший, якісний пластик. Навіть на дотик відчувається. В наборі 5 штук. Усі йдуть з кришками, які закриваються з усіх 4 сторін. На 275 грамів. 500, 900, літр 500 та 2400. Цей набір також зі знижкою 239 гривень. А за оці форми для льоду я розповідав в магазині «Аврора». Якщо хтось пам'ятає, якщо дивиться відео, ще раз розкажу, досить зручні вони. Наливаєте сюди воду, лід замерзає, потім перевертаєте на стіл і просто натискаєте зверху, це силіконове денце, і лід випадає на стіл або у саму чашу, куди вам потрібно. Дуже зручні. Серветки, це вони дуже добре поглинають воду, волого поглинаючи, в упаковці 10 штук від своєї лінії. 74,90.
Фрекінбок. Пакети зіпери, стійке дно. Так, одна штука, 5 штук на літрові, 5 штук, і 3 літрові також 5 штук, 10 штук. Пакети зіпери, 10 штук, 44,90. Так, що це таке? Тут силікон іде. А тут пластик. Це ложка для чого? А, ложка для айскріму. Понятно. Це ложечки для морозива. $39,90 ложка для морозива. Так, я знайшов рукавицю та прихватку. Ну, знаєте, як ними користуватися. Підсніжники, хотів сказати. Соняхи. $69,90. Так, далі дивимось з вами. Тут кастрюлі емальовані, 1,5 літри з кришкою. $199 кастрюля. Красивий, гарний, прозорий салатник від Simax на літр 700. До речі, його ж можна, мабуть? Да, можна. Можна і заморожувати, і гріти, і розігрівати в ньому. $159. Тарілки Luminarc, біленькі. Так, це обідня тарілка. Тарілка обідня 25 см, $53,90. Так, тарілка супова. Теж Luminarc. $53,90. Цінник заховався на цю тарілку. Досить дуже зручна штучка. Зараз я вам покажу, розкажу. Вона вішається на дверцята. Ну, мабуть, зручніше там, де раковина, да? Де миєте посуд. Органайзер для сміття під вісни. Ось так почистили, начистили. І потім все взяли і викинули у відтерку. Хоча за кордоном можна оцю всяку лушпинню від бульби, від моркви прямо у злив. Тому що там є оця, як воно правильно називається, ну, подрібні ось такі, які зразу все подрібні. Дуже хороший органайзер. Так, ну тут він не буде висіти. Трішки висить. $42,90 органайзер. Формочки для випікання керамічні. Піу-піу. Водяні пістолети. Так, це також новинка, $179. Книжки усі показувати не буду. Дуже цікаві книжки для малечі. Ой, а ці я показував минулого разу. Дивіться, який гарний брелок. Тимчасове татуювання навіть привезли. Магнітні записники, які можна примагнітити на холодильник. Це щось таке цікаве, навіть я хочу відкрити, подивитись. Він круто пахне жуйкою, і це такий антистрес. Для цього я не думаю, що це дитячий відділ треба. Це треба навіть і для дорослого. Подивіться, що я тут знайшов. Ще один антистрес. Хто це такий? Хрюша, ціпочки всілякі. Так, курочки. Це також антистресові. До речі, також хороша оця штучка, пазли дитячі на землю складати, щоб дитина не сиділа на підлозі. 9 штук. Ціна такого пазла зараз зі знижкою $169. Машинка разом, дивіться, з причіпом і з яхтою.
Ну, взагалі. Хочу вам побажати всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба вам, щоб вам все було добре. І до зустрічі вже в наступному відео.